спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Поряд з легендами про відважних козаків, князів і опришків живуть у народі легенди про жінок України. Мабуть, вони також били ворогів у бою. Думаю, що вони робили героїчні вчинки в інший спосіб. Знову ми в легендарному Кам'янці-Подільському. Ми вже розповідали декілька легенд про це славне місто. Але ще більше залишилося в легендарній скарбниці. Знову вороги наступають на місто. Як не вдається звести надійний мур? Недалеко живе провидець. Він може нам порадити? Бачу я вашу біду, але на неї лише одна рада і дуже жорстока. Кажіть. Якщо на світанку замуруєте в захисну стіну цнотливу дівчину, то її святість і ранкова чистота зміцнять мури проти ворогів. А як нам знайти цю дівчину? Вийдіть засвіт у місто, яку дівчину першою побачите, та й буде жертвою заради міста. Позаранку встали каменярі. Вийшли на берег річки Смотрич і побачили юнку. Це була дуже працьовита і чесна дівчина. Вона вставала раніше всіх і йшла прати до річки. Привіт, дівчино. Бачимо, що ти чиста і юна. Та дурних помислів ще у моїй голові не було. Мали б тебе схопити і замурувати в мурі. Навіщо губити моє життя? Провидець казав, що тільки так ми можемо вберегти місто від ворогів. Хай краще вороги сплюндрують Кам'янець, чим я загублю цю невинну душу. Якщо так, то я заберу гріх з ваших душ. Я добровільно піду на це. Що ти кажеш? Ти надто невинна, щоб тебе замурувати. Я врятую своєю жертвою ціле місто. Це того варте. Дівчина сама пішла в мур, а міщани почали її замуровувати. А вона під час цього співала. Але не переживайте, кам'яна полонянка не загинула. Бачу, що моя жертва не була намарна. У моєму місті й далі живуть українці. І українською мовою розмовляють. Якщо тепер побачите в Кам'янці-Подільському дівчину в середньовічному вбранні, не дивуйтеся! Це та юнка з давніх віків дивиться, чи не намарне сталася її самопожертва. Шануймо давніх героїв і героїнь і живім достойно їхньому прикладу. Бувайте!